Бувається у ці хвилини на Лимано-Бахмутському напрямку. Розпитаємо Дмитра Кожубенка, офіцера секції планування бригади «Рубіж» Нацгвардії України. І одразу прошу наших глядачів долучитися до збору розвідникам бригади «Рубіж». Терміново потрібен РЕП, щоб саджати ворожі безпілотники та передусім берегти життя захисникам. Не будьте байдужими, кожен ваш донат наближає нашу перемогу. Переказати кошти ви можете за реквізитами, які бачите зараз на своїх екранах. Важлива кожна гривня, пам'ятайте це. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі. І поки люди донатять, будь ласка, розкажіть детальніше про систему РЕП, на яку збирає ваша бригада. Доброго дня, студію. Доброго дня, шановні глядачі. Зараз наша бригада збирає на системи РЕБА, які будуть допомагати нам боротися із дронами, які літають на частотах нижче 300 МГц, тому що, ну, від 300 і вище, тому що у противника зараз є відносно нас велика перевага в тому, що вони вміють підлаштовуватися під швидше за нас, підлаштовуватися під реалії бойових дій. От, і наші РЕБи, на жаль, не встигають за ними. Тому для того, щоб вберегти життя кожного військовослужбовця, нам дуже потрібні РЕБи, які будуть перекривати саме ось частоти нижче 500, навіть так скажемо. Тому що, я ж кажу, противник, ну, він дуже швидко відносно нас в цьому плані працює. В нас є РЕБи, які там перекривали частоти місяць назад, які нас влаштовували, але, на жаль, противник, ну, дуже швидкий в цьому плані. І тому для того, щоб берегти життя кожного військовослужбовця, якомога більше, і техніки, боєздатність техніки, яка їх доставляє до місць виконання завдання або навіть виконує завдання разом з ними, ми потребуємо достатньої кількості РЕБів саме ось такого формату, як я вже сказав, це від 300 МГц. Переказати кошти ви можете за QR-кодом, який зараз бачите на своїх екранах. Будь ласка, допомагайте нашій армії нищити ворога, перемогти в цій війні ми можемо тільки разом, всією Україною. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація зараз у вашій зоні відповідальності? В районі оборони бригади «Рубіж» противник не полишає спроб захопити наші позиції. Штурми наших позицій відбуваються фактично кожного дня. От це можуть бути штурми там групами від 2 до 4. І от відносно буквально сьогодні противник задіяв нарешті техніку, тому що ми думали, що, ну, її вже як такової немає, але вони показали, що ні, техніка є. От, але, на щастя, вони були зупинені. От, оператори співдронів їх виявили і знищили. Вже артилерія потім добивала те, що залишилося від піхоти. Але противник також нещадно спалює всі наші оборонні позиції своїми вогнеметними системами ТОС-1А «Сонцепьок», от, який, ну, це доволі така потужна і страшна зброя, тому що один залп даної системи, він спалює дуже велику площу, що в подальшому унеможливлює нашим військовослужбовцям тримати там оборону. Тому противник притримується тактики випаленої землі. Чим більше вони спалять, тим менше залишиться для нас, на жаль. Але знову ж таки, на що вони розраховують? Тому що якщо вони, в принципі, планують в подальшому захоплювати ці території, то я не знаю, що вони там будуть обороняти і де вони будуть оборонятися самі. От ви кажете, що ворог сьогодні під час атаки задіяв броньовану техніку. Раніше ми з вами спілкувалися, і ви казали, що в основному вони йдуть в наступи живою силою. З чим була пов'язана оця от перерва? Чому вони не кидали в бій техніку? Не знаю. Можливо, вони там підкоплювали резерви. Можливо, вони побачили, що їхня тактика малих груп там частково недієва. Якби ми знали всі думки і задуми противника, то війна вже давним-давно закінчилася. А так, противник, він, я вже раніше, ще, ну, там, декілька місяців тому сказав, що противник, він не стоїть на місці, він постійно змінює свої тактики. І коли він бачить, що щось одне не працює, він в план вводить щось інше. І, можливо, тут так само. Він побачив, що
їхня тактика малих груп зараз частково не дієва, тому вони вирішили скористатися, ну там, випробувати, можливо, долю і поїхати на бронетехніці. Але, як ви сказали, техніки сьогодні у ворога стало менше. А які взагалі втрати ворог несе і в живій силі, ну і вже і в техніці теж? Ну, на нашому напрямку противник щодня несе там від 2 до 4 осіб в живій силі. В техніці це порядку менше. От, вони також застосовують техніку для підвозу особового складу, таку як мотоцикли. От, але це не для штурмів, а для підвозу особового складу до передньої лінії. Ну от в мотоциклах вони там за тиждень можуть втратити від 2 до 3 одиниць за тиждень. От такі от у них втрати. Вони більше втрачають людей, але тим не менше вони все одно не рахуються із втратами і відправляють кожного дня там нові штурмові групи. А резерви підтягують на вашу лінію фронту? Ну, відносно резервів поки інформації у нас немає, але якщо брати до уваги те, що противник своїх штурмових дій, то можна зробити висновок, що противника ще є достатня кількість особового складу для того, щоб штурмувати. Пане Дмитре, от ви кажете, що вони, в принципі, намагаються підлаштуватися під реалії війни, постійно кидають свої сили в бій, але от ці сили, вони гинуть. Що можете сказати про підготовку от ворожих підрозділів? Ну, підготовка у них насправді різноманітна. От є військові, які у них там служить уже від 2 до 3 років. Це ті, що ще поступили там на контракт, коли була операція об'єднаних сил до повномасштабного вторгнення. Там такі більш-менш люди, які знають, що таке зброя і в якому напрямку вона стріляє. Також є новомобілізовані, які приїхали просто заробити грошей. Ну, от, відносно недавно до нас потрапили в полон військовослужбовці, які один із них, як я вже казав, він там служив і раніше в так званій ЛНР, а один відносно недавно приїхав на контракт, захотів заробити просто грошей. От, і підготовка у них насправді така відрізнялася, тому що хтось із них більш такий матьорий, а хтось такий просто подумав, а, там мені пообіцяли легкі гроші, я приїду, там стрельну 2 рази в укропів, і все, я їх там всіх переможу, і мені дадуть купу грошей. Але їхні спроби не увінчалися успіхом, вони потрапили в полон. Спочатку їх, звичайно, їхнє командування обдурило, відправивши туди, не знаючи куди, сказавши, що ідіть туди, там нікого немає, а ми вам допоможемо, раптом буде якісь там проблеми. Ну, в цілому, це показує, що противник для того, щоб виконати свої задачі, він йде навіть на те, що може обдурити свій особовий склад, не давши їм повної інформації про стан і положення наших військ. А часто так буває, що вони не повідомляють своїм військовим взагалі, куди вони йдуть і що там буде відбуватися? Ну, якщо брати до уваги допити полонених, то це доволі часто. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, яка інтенсивність використання ворожої авіації, скільки за добу ворог може скинути кабів? Тому що от ви кажете, що вони випалюють наші позиції сонцепьоком і важкою артилерією. Що з кабами? Ну, зараз на нашому напрямку в районі оборони бригади Рубіж застосування армійської авіації не таке часто, як було там буквально там місяця 3-4 тому. Зараз частіше армійська авіація працює по наших тилах, але передові позиції вони відпрацьовують, як я вже казав, артилерією і важкими вогнеметними системами. Я нагадаю, що на ваших екранах зараз є QR-код, за яким ви можете задонатити для бригади Рубіж на придбання системи РЕБ для того, щоб ефективніше протидіяти безпілотникам ворога. А розкажіть детальніше, які безпілотники ворог використовує на лінії фронту? Це здебільшого FPV-дрони, чи все-таки от вони використовують дрони для скиду вибухонебезпечних предметів? Ну, значить, відносно безпілотних авіаційних систем у противника, в них доволі великі різноманіття. Вони застосовують для глибинної розвідки наших позицій,
позиції. Йдуть орлани, зали, от більш глибше там йдуть уже суперками. От для розвідки переднього краю у них застосовуються мавіки. Там 3Т або звичайні. А для ураження живої сили і техніки вони застосовують FPV-дрони, також мавіки зі скидами. Тобто різноманіття застосування доки. Почули вас, пане Дмитре. Дякую вам дуже за цю розмову. Я нагадаю, що, будь ласка, допомагайте нашим військовим нищити ворога. Бригаді Рубіж, Нацгвардії України дуже потрібна система РЕП, на яку вони зараз оголосили збір, QR-код, за яким ви можете задонатити на ваших екранах. Будь ласка, допомагайте, донатьте, наближайте разом з нашими військовими нашу перемогу. Дякуємо вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що ви знайшли сьогодні можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади Рубіж, майор Нацгвардії України.